Цей випадок, він досить такий унікальний. Як кажуть, було-було, такого ще не було. На очікуваннях людей, на такому суспільному нормальному сприйнятті люди реєструють з такою гучною назвою організацію і замінили всіх. І суди, і слідство, і громадськість, і всіх, і вся. Кого вони атакують? Вже було сказано, що вони атакують досить репутаційні компанії, потужні, які вже тут присутні, тим, яким є що втрачати. Скільки їх? Я можу впевнено заявити, що це сотні компаній. Тут за столом сидять найбільш сміливі, і хто вперше, я потім зупинюсь, і хто вперше вирішили йти публічно і доводити свою правоту. Як правило, компанії, які мають велику світову репутацію, вони не хочуть сидіти перед журналістами і не хочуть їхати в суди. Чому? Тому що їх репутація коштує дуже-дуже-дуже дорого. Якщо прийшов такий запит від такої організації, як кажуть, снаряд пройшов мімо, то багато з них, як кажуть, перехрестилися і все, і пройшло. І вони це так залишають. Тому ці люди, які тут зараз сидять, вони досить сміливі. І ну, ми маємо їх підтримати і будемо їх підтримувати. Тому кого вони атакують? Атакують репутаційні компанії. Ще раз повторю, їх сотні. І я навіть не хочу називати назви цих компаній. Я сам очолював компанію світовим ім'ям. Я знаю ціну вартості репутації цих компаній. Це мільярди доларів. І тому навіть я не хочу їх називати в рамках прес-конференції, поки не прийде цей момент. А люди, ці прізвища, які ви бачили, організатори цього фонду, їм все одно. Скільки листів писати, Бразилію, Аргентину, там, Сінгапур. Який в них даунсайт? Ніяк. Що вони втрачають? Нічого. А заробити, як ми бачимо, можуть досить нормально. Кожен лист там 20 тисяч доларів, 120 тисяч доларів. І все це адресується, ще раз повторюю, до компаній, які сьогодні присутні в Україні, які мають підприємства, які вже зробили серйозні інвестиції.